вже менше 2 місяців залишилося до старту міжнародного фольклорного фестивалю «Буковинські зустрічі». Масове мистецьке дійство пройде влітку в Україні, Польщі, Румунії та Угорщині. Чим цьогоріч дивуватимуть організатори культурного заходу, дивіться в сюжеті. Фестиваль «Буковинські зустрічі» уже 28-й рік збирає розкиданих по всьому світу вихідців з нашого краю. Щороку більше 100 колективів учасників з різних регіонів презентують пісні, танці та інші елементи народної творчості, притаманні їхній місцевості. Своєю чергою організатори намагаються об'єднати і відмінні традиції інших народів. Цьогорічний фестиваль передбачає формат буковинського весілля. Багатонаціонального, різнокольорового, яскравого і дуже особливого. Весілля – це життя. Стверджувальний елемент, це елемент позитивний, це елемент дуже об'єднавчий. Нині з Польщі до Чернівців завітав директор фестивалю. Збігнєв Ковальський зустрівся із керівниками буковинських колективів та обговорив особливості проведення цьогорічного дійства. Звичайно, в кожної нації є багато традицій, які відображають її ідентичність. Але саме весілля уособлює багато елементів, які є дуже особливими для певної нації і водночас спільними для буковинців з різних країн. Українська частина буковинських зустрічей пройде у музеї під відкритим небом Чернівців 1 та 2 липня. Там поляки, угорці, румуни та українці представлятимуть власні традиційні весільні обряди. Знайдеться місце і для смачних страв, і для гарних пісень, танців, і для загального кола, де не буде глядача і артиста, де буде спільне загальне коло, яке пов'язане буковинськими традиціями. Ансамбль танцю «Черемшина» з Вашківців є учасником фесту з середини 90-х. Цьогоріч колектив, окрім Чернівців, поїде до Польщі та Румунії. Ми повеземо наш танець, називається «Скорца». «Скорца» – це є весільний килим, по якому повинні пройти там дівчата, хлопці. Йде змагання між хлопцями і між дівчатами. І відтак молодий з молодою, і виграють цей конкурс «Молодий і молода». І вони дають спільний такий танець весільний. Головна мета проведення зустрічі, яка не змінюється майже 3 десятиліття, збереження та популяризація традиційних культур етнічних спільнот Буковини. Певним гаслом фестивалю є єдність у різноманітті. Ми завжди знаходимо спільну мову. Через музику, через танець, через рух, через погляд, через посмішку, через традиції, через те, що нам переказували наші предки. Зустрічаються буковинці з різних держав. А це дуже визначне, тому що ми розкидані по світу. Я пам'ятаю, були із Аргентини, були з Америки, з Німеччини, із інших європейських держав ближніх. Це дуже цікавий захід, і мені здається, що такого формату в Європі більше не існує. Розпочнеться фестиваль в останню декаду червня у польських містах Піла та Єстров'є. А завершиться наприкінці серпня також у польському Дзержонєві, що лише цьогоріч приєдналося до буковинських зустрічей. Іван Сірецький, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.